Люди добрі, що хочу сказати, а я хочу про столову співанку співати. Нікіт газді у столову горювачки пити, бо там грошей доста треба, що можуть набити. Бо там грошей доста треба, що можуть набити, від тю озмудну команду можуть засудити. Котрий дядя у столову він там попиває, коло нього ще дяді за столик сідає. Посідали за столичок, тело їм смакує, не брісташки не виймають, а то їх не коштує. Посідали за столичок, столик обкружили, то ті дяді десятого грошей обпили. Рай десяти також п'яні на стілці уклоняє, а буфарчик столовий його вигоняє. Я п'яниця столовий, бо я вже закриваю, тебе вже і та грошей немає, це добре знаю. В нього було доста грошей 304, а їх війшов за стола два лише лишили. Лише ті два лишили, що ті не здачі, п'яні думав переважно про п'яну й гачі. Столова єдин великий, там букові крісла, столові вже не одному головочка трісла. Столова є великий, дім великий, ще й модні таралі, столові вже не одного виверли за двері. А виверлого за двері він це мені трабує, бо він собі там у реоценує і ночує. А він собі там ночує, вже в кому співає. Іду, він гадає, що то Любка любить та й кохає. А жевка йому співає кумцю куме кумі, тебе вравце зо мною не спав і без урозумі. Тебе вравце зо мною не спав, спавити у хатені, тебе свої хазарці спав жінці на рученні. А жіночка з дитину на сама газдує, а чоловік прийде хаті у буків і фасує. А він буків і фасує, а дитина у колесі. Хлібця нема на столику, а й ні молока у месі. І чоловік господарський господарку збає, то він йде попід кочму, та й не повертає. Дитина за зулечка попід крильця села, вже ситро свого співанка скінчила.